Цього грайливого пасика звуть Айс. Він особливо полюбляє прогулянки на свіжому повітрі, та не завжди вони є безпечними, адже життю 30-кілограмового собаки може загрожувати укус кліща, якого іноді й помітити важко. Коли забулися дати таблетку в якийсь період, то кліщ вкусив, то чоловік вичухував. Слава Богу, вижив, але теж думали, що вже все. Попрощалися з собакою. Із настанням весняного тепла смертельні кровопивці активізувалися і полювати на тварин будуть аж до перших морозів. Звісно, небезпечними є не самі кліщі, а інфекції, які ті можуть переносити. Кліщів видів є багато, але захворювання таке, як піроплазмоз, переносять іксодові кліщі. Саме піроплазмоз – найпоширеніша на Волині інфекція, яку кліщі можуть передати вихованцю. В середньому, каже ветеринар, за місяць фіксують до 100 таких випадків. І це лише в одній клініці. Вилікувати страшну інфекцію можна, адже перші її прояви відразу помітні у поведінці тварини. Вони стають в'ялі, вони можуть менше їсти або відмовлятися від їжі повністю. Піднімається температура, може темніти сеча. Ну, це по тварині помітно. При вчасній діагностиці недуги врятувати свого вихованця реально. Нині є спеціальні препарати, з допомогою яких можна побороти піроплазмоз. На жаль, дещо складніша ситуація із хворобою Лайма. Ще однією інфекцією, яку домашнім улюбленцям можуть передати кліщі. Хвороба класична, вона перебігає хронічно, того, що там є специфічний перебіг, і в тварини на шерсті мігруючої еритеми ви помітите не відразу. І класично вже звертаються, коли клінічні ознаки проявляються, тобто коли вже йде ураження суглобів, і по факту тоді лікування важке, тривале, дороговартісне, таке ж саме, як і діагностика. Разом із тим спеціалісти радять не чекати, якщо вашого улюбленця вже вкусив кліщ. Якщо побачили на тварині кліща, можна безпосередньо вколоти по факту, ще поки клінічні ознаки не проявилися, і тоді тварина як не захворіє. Та найкращий спосіб вберегти свого улюбленця від інфекції – це не допустити укусу кліща. Лікарі-ветеринари ж кажуть, що найдієвішими є таблетовані препарати. Саме за ними до ветклініки прийшла Наталія із Мікою. Треба давати якраз такий період, коли вона гуляє вже по траві, особливо, бо вони ж в парку всі гуляють. Важливо підібрати для тваринки препарат відповідно до її віку та ваги. Тому ветеринари радять не ризикувати і для того, щоб не нашкодити тварині, звертатися до спеціалістів. Така добра готована. Знаючи правильне дозування, власники тварин можуть і самотужки дати таблетку своєму улюбленцю, наприклад, із їжею. Ольга Матвієва, Василь Мирищук, 12 канал.